Українська газотранспортна система вже двічі оцінювалася. У 2007 році у майже 25 мільярдів доларів та 2009-го у трохи менше, ніж 10 мільярдів. В українському Кабміні планують провести ще одну оцінку ГТС, але цього разу за допомогою одного з найбільших світових аудиторів, повідомляє Комерсант. На думку експертів, справедлива вартість найімовірніше буде ближче до верхньої межі, хоча за останні 5 років актив і втратив у ціні. У 2007 році консалтингова компанія «Імідж» проводила оцінку української газотранспортної системи і підземних газосховищ для відображення переоцінених основних фондів у бухгалтерському обліку української монополії. Згідно зі звітом виконавця, сукупна справедлива вартість основних засобів ДК «Укртрансгаз» станом на 31 грудня 2006 року склала майже 25 мільярдів доларів. У 2009 році цей показник становив лише 10 мільярдів доларів. У документі стверджується, що сукупна вартість активів «Укртрансгазу» на час проведення оцінки економічно знецінилася. 8 лютого на засіданні уряду було прийнято протокольне доручення про проведення ще однієї оцінки української ГТС. Вона буде здійснюватися за дорученням президента Віктора Януковича в рамках реформування НАК «Нафтогаз України». Зазначається, що такий аудит важливий задля створення консорціуму з управління української ГТС. Тетяна Очеретнюк, ВІП-новини.